Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. На Тернопільщині ліквідували підтоплення після вчорашньої негоди. Відслідкувати, які ремонти провели в Тернополі і за які кошти, тепер можна в електронній антикорупційній карті ремонтів. 18 дітей з Маріупольського коледжу. В Тернополі зніматимуть відеоролик про Західну Україну. Змагання кінологів за першість Західного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України розпочалися в Тернополі. Рятувальники ліквідували підтоплення у Бучицькому, Монастириському і Заліщицькому районах. Про це повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Наша знімальна група була в селі Красіїв Монастириського району. Це одне із чотирьох сіл на Тернопільщині, які, за даними пожежно-рятувальної служби, зазнали шкоди під час вчорашньої негоди. Там затопило 6 дворів і 20 городів. Комісія сільської ради підраховує збитки, повідомив сільський голова Василь Рібий. Як ліквідовували наслідки повені, бачила наша знімальна група. Це вулиця Тараса Шевченка в селі Красіїв. На цих кадрах видно, як вода текла вулицею. Вона затопила двори жителів та їхні городи. Вся вода зібралася з цих горбів, не вміщалася. І от, бачите, рівень був вищий навіть забору. Поламало забор і вся вода пішла до ріки. Це була водостічна канава колись, бачите, тут труба була водостічна, але з часом замолилося і вся вода не вміщалася. Це з лісів, це все з горбів, бо тут дощу майже не було. Річка аж там внизу. Так, ну якраз до річки і все й несло. Ганна Білоус каже, вода знесла всі насадження. Була картопля, городина, морква, буряк, цибуля, часник, помідори, розсади ми накупляли, все, що ми, як то кажуть, що ми вкладали цілу весну, це все нам забрало і все змило. Це подвір'я місцевого жителя Степана Батуга. Через грозу в чоловіка загинули 9 курей та 4 кролів, 1 рій бджіл. Вода поламала 9 дерев, затекла в підвал та знесла огорожу. Цей прольот був металеві, а там тій самий прольот за великий був сегли, вмурований на цементному розрощенні. То от бетон шириною він має може до 40 см розламало в трьох місцях, наскільки вода сильна. Вона оцей, напевно, бетон спас, що літню кухню нічого не понесло. Місцевий житель Василь Грона веде нас на своє подвір'я. Огорожу повалило, 3 підвали затопило. Цей фундамент 30 сантиметрів товщина, цементний фундамент. На двоє така сила потоку води була, що на двоє розкололо і подало туди. Треба все розбивати і робити наново. Чоловік показує затоплений підвал. Все було залито, так і там. Я ще 65 років, я ще такого не бачив тут нас. А так зараз виглядає город Василя Грони. Що по можливості, то ми випустили воду. Так, ні викачати, так, прокопали, в трьох місцях прокопали і випускали. І морква, і огірки, і капуста, ну все, яке необхідне для господарства. За допомогою двох одиниць техніки, які надали місцеві аграрії, жителі села очищують вулицю Тараса Шевченка від сміття та болота. Підраховує збитки комісія, яку створили на сьогоднішній сесії сільської ради. У ній 5 осіб – 3 депутатів, секретар і голова сільської ради. Сьогодні зібрали термінову сесію позачергову. У зв'язку з стихійним лихом. Будемо ходити, описувати збитки. Ліквідовуємо зараз, ми ще поки що своїми силами. Приблизно, якщо цю територію ми вчора так дивилися, оглядали, бо ми вчора ще обійшли, то оглядали десь до 10, ну, 7 гектарів це є точно підтоплено. Також у село приїхав голова Монастириської райдержадміністрації Степан Бойко. Комісії працюють держслужба, беруть аналізи води, керівників, де треба, викачують теж надзвичайники. Вони працювали цілу ніч,
і далі працюють, викачують воду де в сусідньому селі, село Гранітне. Ми не бачимо тут аж такого. Є одна ситуація, там ми сказали, що де міст, місток такий, то мають поправити наше управління капітального будівництва. Мають прийти оцінити і десь зробити ремонт. Комісія сільської ради оглядала двори та городи, які затопило близько 3 годин. 20 дворів з городами постраждали. Приблизно в городах, якщо взяти це, до 10 гектарів всього городів. Десь, може, 6 гектарів картоплі, 4 гектари кукурудзи, так як ми, от, це, може, так, це ще попередні результати, які ми можемо сказати. Збитки, ну я не можу зараз вам сказати збитки, тому що це ще будемо підраховувати, скільки і чого. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. За словами сільського голови села Красіїв Василя Рібого, збитки будуть підраховані завтра. Вчора в селі працювали рятувальники 19-ї частини служби надзвичайних ситуацій. Вони відкачали 120 кубічних метрів води з підвалів, подвір'їв і городів, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Всього через дощі на Тернопільщині підтоплено 24 будинки. Ми також зателефонували до Заліщицької і Бучицької райдержадміністрації. Начальник Заліщицького управління цивільного захисту Андрій Пачва сказав, що всі дані передав до облзного управління і коментувати не буде. Прес-секретар Бучицької райдержадміністрації Ганна Яворська повідомила про 3 села на Бучиччині, які зазнали шкоди від негоди. Це Соколів, Скоморохи і Золотий Потік. Вони належать до Золотопотіцької громади. Суму збитків там ще не підрахували, бо з вулиць досі не зійшла вода, розповів голова об'єднаної територіальної громади Ростислав Кушик. Про наслідки негоди він розповів телефоном. Підтоплено частково село Соколів, Скоморохи, Золотий Потік. Збитки виясняємо. По вулицях позмивало щебінь, підтоплено в Соколові. Декілька хат підтоплено, степінь теж виясняється. Одну сім'ю ми відселяємо. Іншу хату, вона для житла, поки що та хата не підходить, там ще діти малі є. І чекаємо, аби вода спала, будемо думати, як чистити. Людям повідомлено, щоб опять-таки не пили не кипячену воду. Всі колодязі, які заповнені, занадто заповнені водами. Наводимо облік, яким чином будемо викачувати воду, здійснювати дезінфекцію тих колодязів. В місцевому бюджеті, щоб погасити збитки, в місцевому бюджеті коштів не стане. Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві жителя Кременеччини. Про це нам сьогодні повідомив речник обласної нацполіції Сергій Крета. За його словами, 3 червня нападник наніс чоловікові удари ножем. В ході слідства стало відомо, що це зробив батько загиблого. Кілька ножових поранень в область грудної клітки та спини виявив судово-медичний експерт на тілі чоловіка, якого знайшов у власному будинку племінник 3 червня. У ході проведення оперативно-розшукових та слідчих дій встановлено, що дане кримінальне правопорушення вчинив батько потерпілого, який разом із ним проживав у одному будинку. Підозрюваний свою вину визнає. Каже, що між ними виник конфлікт, і він схопив холодну зброю та кілька разів вдарив нею сина. Після вбивства пішов у свою кімнату, там ж сховав знаряддя вбивства. Чоловікові вже оголосили підозру відповідно до статті 115 частина 1 Кримінального кодексу України «Вбивство». Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. У Тернополі сьогодні презентували електронну антикорупційну карту ремонтів. Тепер жителі області матимуть змогу відслідковувати, які ремонти на об'єктах місцевої інфраструктури провели, скільки коштів використали та проконтролювати якість виконаних робіт. Повідомила засновниця громадського об'єднання «Антикорупційний штаб» Галина Янченко. Більше про проект у сюжеті Любові Гадомської. За словами Галини Янченко, антикорупційна карта ремонтів допоможе налагодити взаємодію між владою та громадою. Цей інструмент він сприяє тому, щоб видатки, які здійснюються за рахунок коштів платників податків, був більш прозорим, а влада могла теж краще налагодити співпрацю, взаємодію і комунікацію з громадою. Як громадяни, так і влада міста мають бути зацікавлені в тому, щоб бюджетні кошти витрачалися максимально ефективно, а ремонтні і будівельні роботи в місті вони теж проходили максимально ефективно. Керівник проекту «Антикорупційна карта ремонтів» Юлія Гречка розповіла, що ремонтували у Тернополі впродовж останніх 2 років та скільки грошей використали на ремонтні роботи.
За цей період було укладено договорів на суму 943 мільйони гривень. Це приблизно 1500 договорів. Порівнюючи з іншими містами, це багато. Можна сказати, що в місті Тернопіль доволі великі видатки йдуть на ремонтні роботи. Три найдорожчих ремонтів за цей період, які були проведені в місті. Ви можете побачити, що це реконструкція шляхопроводу через залізничну колію – 169 мільйонів гривень. Це будівництво дощового колектора – 89 мільйонів. І це будівництво міського кладовища по вулиці Бригадна 4-46. Юлія Гречка також розповіла, як користуватися антикорупційною картою ремонтів. Ми відкриваємо Google, вводимо карту ремонтів, буквально перша сторінка – це наш сайт. Ми одразу бачимо, є така кнопочка, називається «Знайди мене на карті». Закриваємо наш тестовий режим. «Знайди мене на карті». Далі ми дивимося, які ремонтні роботи проводилися, яка сума коштів виділялася на ці ремонтні роботи. Якщо, наприклад, ремонт не відбувся, бо відбувся неякісно, людина одразу може зателефонувати в управління і задати якесь питання. Є можливість залишити коментар, написати, наприклад, поганий ремонт або ще щось. Ми ці коментарі обробляємо, ми на ці коментарі реагуємо і даємо відповіді. Учасники проєкту розклеїли інформаційні листівки на будинках, де були проведені ремонти. На оголошенні ми можемо побачити, на ремонт цього будинку за такою-то адресою виділена сума коштів. Далі написано, на які саме ремонтні роботи і коли мали бути здійснені ремонтні роботи, до грудня 2018 року. Далі, якщо ремонтні роботи не виконувалися або сума не відповідає виконаним роботам, це може свідчити про зловживання, звертайтеся до нас. Тут ми можемо взяти телефончик і перейти через смартфон прямо на цей об'єкт на сайті «Антикорупційна карта ремонтів». Можна, люди можуть просто зателефонувати, якщо немає інтернету, якщо це людина похилого віку, або написати нам на емейл, чи перейти написати нам в Фейсбуці, в нашу групу. Тобто звернутися всіма можливими способами. Далі ми, наші спеціалісти обробляють протягом 48 годин ці скарги, звернення і перевіряють, чи є дійсно підстави для того, щоб звертатися в правоохоронні органи. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Тернопіль став 11-тим обласним центром в Україні, де репрезентували оновлену антикорупційну карту ремонтів. Громадське об'єднання «Антикорупційний штаб», яке є ініціатором проекту, діє з 2014 року. Воно залучає громадян до антикорупційного руху, виявляє корупцію і сприяє притягненню до відповідальності, повідомила засновниця громадського об'єднання Галина Янченко. Від сьогодні і до 12 червня 18 дітей з Маріупольського будівельного коледжу в Тернополі вчитимуться відеомонтажу, зніматимуть і монтуватимуть ролики про Західну Україну. Це відбувається під час програми малих грантів громадської дипломатії посольства США в Україні, благодійний фонд «Частинка добра» спільно з технічним коледжем Тернопільського національного технічного університету виграли освітній проект «У єдності майбутнє України», повідомив заступник директора технічного коледжу Ярослав Шевчук. Детальніше про це далі у сюжеті. Зараз викладач технічного коледжу Ігор Капаціла розповідає студентам про побудову фільму та сюжет. Вам треба врахувати. Студент із Маріуполя Ігор Мітропольський на Західну Україну приїхав вперше. Хлопець уже навчився монтувати відео. Підбирати правильний ракурс, як правильно розташовувати світло, яка камера краще підходить для зйомки у денний період, яка краще вночі підходить. Також я дізнався, як створити доступний контент на YouTube. Третьокурсниця Дар'я Іванова відеоролик зніматиме на тему «Захід і Схід разом». Ми думали, що все буде дуже складно, нам буде дуже непросто переходити на українську мову, тому що ми в основному розмовляємо на російській, але нас зустріли, ну, ми були дуже вражені, як нас зустріли. У нас основна тема являється «Захід та Схід разом». Це дуже важлива тема, і хотілося б її повністю розкрити, те, що ми разом і немає ніяких схід та захід. У Маріупольському будівельному коледжі навчається 470 студентів. Заклад
знаходиться за 13 кілометрів від Новоазовського району, де проходять бойові дії, розповів директор цього коледжу Антон Білай. Це як такий подих на 10 днів. Більшість дітей ніколи не були взагалі на Західній Україні. Тому, відповідно, вони хочуть побачити культуру, побачити архітектуру. Освітній проект організували, щоб поширити українські традиції для молоді Сходу та відволікти її від війни, розповідає заступник директора технічного коледжу Ярослав Шевчук. Протягом цього часу ми познайомимося з традицією, з культурою Західної України. Ми відвідуємо нашу унікальний маленький Єрусалим, це місто Кременець, місто Львів, місто Збараж, де можуть познайомитися наші гості із культурною спадщиною нашого українського народу, нашого Галицького краю. Грант на суму 21 599 доларів виграв освітній проект у єдності «Майбутнє України» благодійного фонду «Частинка добра» спільно із технічним коледжем. За грантові кошти придбали техніку, за допомогою якої діти вчитимуться знімати відео, розповідає директор цього фонду Оксана Редьква. Ми знаємо, що Східну Україну заселяють багато рускомовного населення, тому ми хотіли, щоб цей бар'єр трохи скоротився. Американська програма, я думаю, нам в цьому допоможе. І для того закупили для них 32 ліцензійних версії програмного забезпечення, відеостанцій, на яких вони можуть працювати і отримувати свої знання. Протягом тижня вони зніматимуть відео та монтуватимуть його. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. У єдності «Майбутнє України» – це соціальний проект, спрямований на допомогу і сприяння розвитку молоді, яка проживає на території України, де ведуться бойові дії. Також студенти прослухають онлайн-лекції, які проводитимуться працівниками школи у Флориді, у Сполучених Штатах Америки. З цією школою підписана угода про співпрацю, каже заступник директора технічного коледжу Ярослав Шевчук. Сьогодні 53 дитини пільгових категорій поїхали на відпочинок в дитячий оздоровчий заклад «Барвінок», що в селі Манюки Зборівського району. В таборі вони перебуватимуть 21 день. Відправили дітей автобусом з Тернополя. Надія Поляк з Бережан проводжає до табору двох синів Артема та Станіслава. Цей табір «Барвінок» в Зборівському районі, ми їдемо перший раз. Ну, діти все одно в захваті їдуть. Не знаю, з яким настроєм повернуться, але їдуть веселі. Ми за путівку нічого не заплатили. Діти в нас мало забезпечені, і старший син в мене відмінник. І по цих даних вони так безкоштовно їдуть. Син Надії Поляк Артем розповів. Мені в таборах подобаються екскурсії, харчування, заходжу багато друзів. Молодший брат Станіслав продовжує. Хочу зустріти нових друзів, ну, як правило, поплавати ще й в басейні. Басейн моє улюблене. Хочу подивитися, які там кімнати. Михайло Старко, директор Бережанської обласної школи-інтернату з поглибленим вивченням трудових дисциплін, відправляє до Барвінку трьох своїх вихованців. Наші дітки перший раз йдуть в той табір, але попередньо перед тим я мав можливість познайомитися з табором, з умовами проживання, перебування дітей. Я залишився дуже задоволений і приємно вражений, що в сьогоднішній такий складний час вони мають можливість так якісно подати послуги. Найстарший семикласник Василь Болюх розповів, як готувався до поїздки. Я собі взяв взяв ще навушники, щоб слухати трохи розмовцику. Влітку за кошти обласного бюджету мають оздоровити 1100 дітей пільгових категорій в 5 закладах області, повідомив начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний. З обласного бюджету саме для оздоровлення дітей пільгових категорій виділено 7 мільйонів 388 тисяч гривень. От, крім того, є кошти місцевих бюджетів, це бюджети об'єднаних територіальних громад, бюджети районів, бюджети міст обласного значення, це також більше 7 мільйонів гривень саме на оздоровлення та відпочинок дітей пільгових категорій. Загалом цього року у Тернопільській області 9 заміських оздоровчих таборів прийматимуть дітей на оздоровлення та відпочинок. Анжела Шова, Василь Веселовський. Новини. Окрім стаціонарних дитячих таборів, в Тернопільській області функціонуватимуть пришкільні, наметові та мовні табори для дітей, повідомив начальник управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Ігор Чорний.
Сім команд беруть участь у змаганнях «Багатоборство кінологів» за першість Західного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії України, які проводять на території 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України в Тернополі. Змагаються дві команди з Хмельницького, дві зі Львова, по одній команді з Івано-Франківська, Вінниці і Луцька. Богдан Буденчук розповість про це більше. Учасники шикуються. Головний суддя Дмитро Мазурик розповідає правила змагань. Після того, як закінчить учасник перший, 2 хвилини на вихід другий. Зрозуміли? Ставте мене. Старший кінолог Дмитро Ковалишин з Хмельницького розпочинає змагання з собакою Шерифом першим. Старший кінолог кінологічного зводу з військової частини 353 на багатоборство кінологів прибув. Учасник змагань Дмитро Ковалишин із собакою Шерифом, якому 4 роки, підходить до квадрату майданчика, де підопічний виконує вправи на знання 8 команд на слух і жести. Після виконання вправ із 100 можливих балів набрав 75. Стоять, сидіть, голос, голос, ко мені. Вправи загального курсу. Навики загального курсу були спочатку, ну, від команди лежати, стояти, сидіти, голос, до мене, рядом, місце. Так само, ну, і команда, це м'ячик, це апортіровий, апорт називається. Так само все це повторювалося жестом. Виконує вправи 4-річний собака Річард. Команда йому подає старший кінолог зі Львова Назар Гурський. Начальник кінологічної служби Сергій Кендич тренує Річарда з 2014 року. Собака проходив службу в зоні проведення операції об'єднаних сил, де на блокпостах виявляв вибухонебезпечні предмети, за що нагороджений медаллю за доблесну службу 3-го ступеня. На одному із блокпостів службова собака була чи вилучила в автомобілі 2 гранати, вилучила купу набоїв до різної виду озброєння, із чим була заохочена за віддану службу 3-го ступеня. Медаль дається в тих випадках, коли службова собака робить показники під час антитерористичних операцій там в зоні проведення ООС. Зараз ми показали свої можливості по навикам загального дресирування. Оцінює учасників головний суддя Дмитро Мазурик. Ми проводимо змагання на першість Західного територіального управління Національної гвардії України, на першість кінологів. Відбираємо команду кращих і плануємо залучатися на змагання, які плануються в вересні місяці Національної гвардії. Змагання триватимуть 3 дні. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні відбулися заключні матчі всеукраїнського турніру з футболу «Чемпіон Кап». У фіналі зустрілися місцеві команди ЮСШ «Тернопіль» і «Чемпіон». Про результати поєдинку і перебіг гри – далі у сюжеті. Ми знаходимося на території спорткомплексу «Ватра», де зараз відбувається останній матч турніру «Чемпіон Кап» серед дітей 2010 року народження. У фіналі зустрілися 2 тернопільські команди – ЮСШ «Тернопіль» та «Чемпіон». Чемпіони грають у зеленій формі, команда ЮСШ – у блакитній. Основний час фінального поєдинку, який тривав 25 хвилин, закінчується з рахунком 3-3. У серії після матчевих пенальті перемогла команда ЮСШ «Тернопіль» з рахунком 12-11. На груповому етапі грали дуже здорово. Вийшли в фінал, десь, напевно, чуть перехвилювалися. В півфіналі теж обіграли 5-0, ніби все було спокійно, все це. Тут десь перехвилювалися, зразу не розібрали футболістів, перший же стандарт отримали зразу з кутового. Ну, але нічого, проявили, як то кажуть, характер. Десь команда зібралася, відіграли 3 м'ячі. Так, це, то молодці. Капітан команди-переможця Денис Гбур розповідає про участь у турнірі. Мені сподобалось, бо тут є багато сильних команд, і ми постійно вигравали і зайняли перше місце. Я хочу грати в такому клубі, як Барселона, і хочу грати як Месі. Тренер футбольного клубу «Чемпіон» Андрій Кондзьолка про турнір говорить так. Я думаю, що чим побільше таких турнірів, тим футболісти юні будуть рости, буде збільшуватися їхня майстерність і тільки позитивно впливає. Бо якщо просто тренуватися, а ніде не грати, то тоді прогрес дуже маленький буде. А от чим більше таких турнірів, тим більший прогрес юних футболістів.
Організатор змагань Дмитро Андрієшин розповів, для чого проводять турнір. Ми проводимо круглорічно турніри, це чемпіон кап, літній наш такий турнір. Ми стараємося, щоб в кожних 3 місяці проводилися змагання, щоб діти мали ігрову практику. Є 2 футбольних хороших поля, діти отримують задоволення, граючи на цих полях, можна їх щось навчити і вдосконалити. Максим Ковальчук, Василь Панчук, новини. У турнірі взяли участь 12 команд з Тернополя, Озерної, Бережан, Чорткова, Хмельницького та Івано-Франківська. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора, лише хороших новин і до зустрічі тут завтра.